Мы вельми цешимся, что можем и снова разом с вами пережить этот чудовный час, когда не только переживем певную такую забаву, потанцуем, погуляем, смачно з'їдім, але в першу чергу кожен з нас собі припомнить і уявить того святого, якого хотів би наслідувати у своєму житті. Припомнить об тим, що святість – це покликання кожного з нас, що Бог хоче, так як ті святі, які ви сьогодні показуєте, щоб ми були так само такими святими, щоб ми разом у небі полювали не тільки раз в год, але полювали усю вічність, щоб ми так там świadkowali, że aż na ziemi tu recha szło. Pierwsza para idzie na lewo, druga para idzie na prawo. Rozchodzą się robaki. Jeszcze Kryszku, zaraz potem spoczać samą dwie pary, 4 osoby. Ale już się idą, święty, już teraz nie patrzą. Idziemy się, kroczym do nieba. Biorą się za ruki.
sein, hier bleibt keiner lang allein. Hört ihr die Bongo? Hört ihr die Bongo? Браво! І зриваємо яблуки. І зриваємо яблуки. А тепер треба пробувати яблуки. Будь моєю назавсьоди. Ну что ты, Стасик, конечно, я скоро. Лети, вот, пригожи. Стасик,